Всім привіт! Сьогодні у нас на чистці ноутбук HP G6, серія 2000. В даному відео покажу, як його можна розібрати і почистити. І так, як всі ноутбуки зразу ми розбираємо, виймаємо, точніше, батарею. Батарею вложимо в сторонку. Знімаємо сервісну крышку. Просто движенням вниз. Далі відкручуємо болти. Давайте по периметру, все, що в корпусі є. Виймаємо жорсткий диск, хоча тут має бути у нас карманчик для нього, но це ми нюансами бонусом для клієнта вже зробимо. Далі, два болта є під самим жорстким диском, теж відключуємо їх. Відключуємо клавіатуру. Так. Wi-Fi кому викрутили. Так, виймаємо тепер DVD. Дивимось, чи ми всі болти відкрутили. А ми їх відкрутили. Перевертаємо так, як у мене трошки тут корпус виломаний. Я потримаю. Треба буде його підклеїти або замінити корпус, побачимо, що як. Далі виймаємо клавіатуру. Якщо у вас не відщелкується клавіатура, легеньким чимось підпираємо, тонким, не знаю, там лезвієм навіть легенько, і на себе. Але, як правило, проблем немає. Ложимо в сторонку клавіатуру. Далі відкручуємо 4 болта, точніше не 4, а 6. І один тут ще. Часто його забувають і починають виймати корпус і видирають повністю. Відключаємо зразу тачпад. Відключуємо цей болт. Кнопку включення виймаємо. Динаміки відключаємо. Тачпад ми вже відключили. Далі беремо і... Так, знімаємо корпус, помагаємо чимось тонким, можна карточкою кредитною, чимось іншим, і просто легенько знімається. Ложимо в сторонку, або знімаємо, ложимо в сторонку, як бажаєте. Так, ви виключили USB-шку, питання, ОДД, шлейф матриці. Відключуємо один болт, який у нас є, це отут, в даній моделі, G6. Далі перекидаємо його, виймаємо. Угу. Ложимо його так. Тепер знімаємо охолодження. І будемо чистити. Так, бачимо, термопаса у нас вже давно висохла в цій. Беремо якусь тряпочку чи салфеточку. Витираємо термопасту. Витираємо спроца охолодження. Так, все. Ми витерли платку, давайте положимо, покажу в сторонку, нас вона не цікавить. Далі беремо кулер сам. Тут 2 болта. Один.
Два. Бачимо, який він чистенький, да? Беремо салфеточку, витираємо, ой, щіточку витираємо. Ложимо. Також знімаємо кулер сам. Також витираємо сам кулер. Так, витираємо також всередині. Зараз поки в самому. Зараз ще повитираємо трохи кулер, бо грязний. Бачите, грязний. Потім може заклинуть банально. Так, витерли. Вставили. Ложимо. І... збираємо. Так, закрутили. Беремо нашу плату. Беремо термопасту, тоненьким слоєм наносимо на неї. Ложимо. Закручуємо. Закручуємо по діагональну. Щоб не розколоти сам кристал. Хоча на процу дуже важко його розколоти, але не помішає. І далі ложимо плату в корпус. І на цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення.